Вітаю на каналі, друзі! Ви на каналі Steam Deck Radar і у мікрофона Дід в кедах. Сьогодні ми з вами поговоримо про емулятори на паровій дошці. Де їх взяти, як встановити та як додати до них ігри, так щоб вони відображались у Steam бібліотеці. Забігаючи трохи наперед, для емуляторів потрібно буде місце, де будуть зберігатися біоси, ігри та все інше для них. Бо самі емулятори будуть встановлені на жорсткому диску. Це місце може бути виділене на внутрішній пам'яті на жорсткому диску або на зовнішній SD-карті. Який саме варіант вибрати, це залежить від вас. Тож давайте обговоримо обидва ці варіанти. Якщо ми говоримо про жорсткий диск, то це SSD. Ясна річ, що операції зчитування та запису будуть набагато швидше, аніж з зовнішньою SD-карткою. Але якщо ви полюбляєте, щоб у вас було встановлено декілька десяток ігор одночасно, а жорсткий диск не дуже великого об'єму, то зовнішня SD-карта з іграми це не такий вже й поганий варіант. Особисто я зберігаю ігри для емуляторів на зовнішній SD-картці. Вона в мене на 512 ГБ і поки все працює добре. Але це поки, бо практика показує, що SD-карти мають тенденцію раптово вмирати. Тож якщо у вас SSD невеликого об'єму, то мабуть кращий варіант це купити інший з більшим об'ємом пам'яті. Бо заміна SSD це не дуже складно на Steam Deck. Якщо ж ваш вибір все ж таки впав на зовнішню SD-карту, то перед початком роботи з нею її треба відформатувати. Це можна зробити в ігровому режимі деки. Переходимо в розділ налаштування, системи, знаходимо пункт формат SD-карт. Для сумісності з емуляторами SD-карти мають бути відформатовані в форматі ext4 або BTRFS. Форматувати карту також можна, якщо перейти до розділу Storage та вибрати саму картку, натиснути кнопку Y та вибрати формат Drive. Але майте на увазі, якщо вона відформатована в неправильному форматі, то в цьому розділі ви її не побачите. А тепер давайте перейдемо до того, заради чого ми всі тут зібралися – встановлення емуляторів та ігор до них. Софт, який ми буду встановлювати, називається EmuDeck. Це, так би мовити, менеджер емуляторів, їх конфігуратор, менеджер біосів та ще купу всього він може робити. Його нам треба встановлювати в режимі робочого столу, тож переходимо туди. Тут нам потрібен буде інтернет-браузер, любий. По дефолту у вас повинен бути встановлений Firefox, можете відкрити його. Переходимо на сайт EmuDeck. На цьому сайті переходимо у розділ Download. Перейшовши туди, обираємо операційну систему. На правій дошці бігає SteamOS. Нам люб'язно повідомляють, що завантажений файл треба буде перемістити на робочий стіл та запустити його подвійним кліком. Так і зробимо. EmuDeck при встановленні запропонує вам два варіанти встановлення – Easy Mode та Custom Mode. При Easy моді він вибере дефолтні параметри та встановить дефолтний перечень емуляторів. При Custom моді користувач сам буде обирати кожен крок. Я вибрав Custom Mode, тому що мені не потрібні усі емулятори, що він має, а лише декілька. Але ви обираєте, що вам більш подобається. На цьому етапі EmuDeck пропонує вам вибір, де зберігати ігри для емуляторів. Те, про що ми говорили до цього. В своєму випадку я обираю SD-карту. Далі вибір девайсу, на якому ми встановлюємо EmuDeck. А ось тут ми вже обираємо саме емулятори, які потрібно встановити. Якби ми обрали варіант установки Easy Mode, то весь цей список був би встановлений. Звісно, це не проблема, бо більшість з емуляторів займають небагато місця на жорсткому диску. Але навіщо встановлювати софт, який ви не будете використовувати? Тим паче, що доставити емулятори потім не проблема. Тож, обираємо, що хочемо встановити. В моєму випадку це емулятори першої, другої та третьої Соньки. І емулятор свіча. На цьому етапі EmuDeck говорить, що треба вибрати емулятори, які він оптимізує та налаштує під час встановлення. Якщо ви вперше встановлюєте EmuDeck, то на цьому етапі обирайте те ж саме, що ви вибрали на попередній сторінці. У разі, коли ви захочете щось скинути на дефолтні налаштування або довстановлювати, то тут потрібно буде зазначити вибірково лише те, що саме ви хочете змінити. Тож зараз обираємо те ж саме, що ми обрали на попередній сторінці. Тут EmuDeck пропонує обрати лейаут для 4 кнопок, що розташовані з правої сторони.
Це робиться тільки для емуляторів Nintendo, тому що там кнопки A та B розташовані навпаки, ніж на Steam Deck. І коли ви запускаєте гру на емуляторі Nintendo і в грі бачите підказку, що треба, наприклад, натиснути кнопку A, то вам потрібно тиснути B. І це налаштування якраз мапить ці кнопки навпаки. Раніше в попередніх версіях EmuDeck цієї опції не було. Для цього потрібно було встановлювати додаткові патчі або міняти налаштування самої дошки. Але команда EmuDeck зробила ось такий приємний апдейт. Мій вибір – Controller Layout, щоб кнопки замапились навпаки і щоб я не заморачувався у самій грі. Наступні 3 сторінки ми обираємо косметичні зміни. Тут ми перевіряємо, що ми обрали все, що ми хотіли, та сконфігурували так, як ми хотіли. Та тиснемо Finish. Чекаємо, поки він закінчить встановлення та конфігурацію. Done. Ми бачимо перелік емуляторів, які були встановлені. На цьому етапі EmuDeck пропонує режим додавання ігор. Я завжди обираю Manual, тому що мені спочатку треба знайти ігри, а потім вже додати. Але якщо у вас вже є заздалегідь приготовлений носій з іграми, обирайте режим Automatic Import. І EmuDeck пропонує одразу, не відходячи далеко, відкрити головну директорію, де мають зберігатися ігри, біоси та інші файли для емуляторів. Як ви бачите, ця директорія називається Emulation. Знаходиться вона в мене на SD-картці. І в ній є директорія ROMs. Ось вона нам і потрібна. Переходимо туди. Тут будуть зберігатися наші ігри для емуляторів. В цій директорії ви бачите купу сабдиректорій з назвами різних консолей. Це і є папки для ігор для кожного емулятора окремо. В моєму випадку мене цікавлять директорії PS2, PS3 та PSX. Хоча емулятор для першої плойки називається Duck Emulator, але EmuDeck шукає ігри для нього у папці PSX. Поки нам це рано, згортаємо це. Нам люб'язно розповідають, які директорії для чого. Тут нам пояснюють за Steam ROM Manager, але ми про нього і так далі поговоримо, тож скіпаємо. Тут хоткеї для емуляторів. Все, поздравляю, ви зробили це. EmuDeck встановлено. Тепер нам потрібно перенести ігри, які ми підготували, у потрібну директорію. Сам файл встановлення тепер можна видалити. Перш за все, нам потрібні файли біосів для емуляторів. Без них ігри не будуть працювати. EmuDeck їх побачить, емулятор теж. І навіть в бібліотеці Steam вони з'являться. А ось працювати вони не будуть. Тож, біоси. В мене є заздалегідь приготовлені біоси. Давайте їх перенесемо куди треба. В мене вони зібрані в одну купу, для першої плойки та для другої. Беремо усі гуртом та копіюємо. Нам треба перейти за шляхом, в моєму випадку, SD-картка, директорія Emulation, директорія BIOS і копіюємо усе сюди. EmuDeck сам розбереться, для якого емулятора який BIOS. Тож не заморачуйтесь. Чому їх так багато, біосів? Тому що для кожного регіону Європа, Японія, США та інші був свій BIOS, який працював тільки з дисками, які виготовлені саме для цього регіону. Тож таким чином ми робимо, щоб наш емулятор працював з дисками усіх регіонів. BIOSи скопійовані і йдемо до ігор. В мене також є парочка ігор заздалегідь приготовлених. Це перший Devil May Cry та Think. Ви можете помітити, що файли гри можуть бути різних форматів. В даному випадку в цих ігор вони відрізняються. Ігра Think має 2 файли. Нам потрібні усі їх файли. Копіюємо їх до директорії Emulation, ROMs, PS2. Після цього запускаємо EmuDeck. Перевіримо, чи розпізнав він біоси, що ми скопіювали до цього. Переходимо в BIOS Checker. Так, він розпізнав біоси. Як бачите, біоси для першої та другої плойки зелені. Також з правої сторони тут є нотаток, яка повинна бути ієрархія директорій для біосів та ігор. А зараз переходимо в Steam ROM Manager. EmuDeck нам каже, що він закриє Steam. Просто жмакаємо ОК.
Тут EmuDeck відкриває вікно парсерів ігор для емуляторів і додавання їх до бібліотеки Steam. Жмакаємо Add Games та далі жмакаємо Parse. В цьому вікні ми бачимо ігри, які парсер знайшов для всіх емуляторів, які встановлені. А також самі емулятори він чомусь розпізнав як ігри. Немає сенсу додати самі емулятори до бібліотеки Steam, тому що коли ви запускаєте гру для емулятора із Steam, потрібний для неї емулятор запуститься автоматично. Тож прибираємо емулятори з цього списку та натискаємо Save. І в нас залишилось якраз дві гри, які ми додали до цього. Тут ви можете змінити обкладинки для ігор, як вони будуть виглядати у Steam. Натискаємо кнопку Save to Steam. Все, ви це зробили. Ігри вже в бібліотеці Steam. Давайте перейдемо в ігровий режим та подивимось, що ми наробили та як тепер з цим жити. В ігровому режимі переходимо до вашої бібліотеки, розділ Non-Steam. І ось тут будуть всі ваші ігри для емуляторів, які ви додали через Steam ROM Manager. Але не забувайте, просто скопіювати ігри у директорію емулятора недостатньо. Вам потрібно після цього запустити парсер і додати ігри до Steam. Давайте тепер перевіримо, чи працює воно взагалі. Для прикладу запустимо перший Devil May Cry. Як бачите, все працює чудово. 2 millenniums ago, there was a war between the human world and the other, the Under. На цьому з емуляторами все. Ми встановили та налаштували емулятори, додали ігри до одного з них, та також додали ці ігри до бібліотеки Steam. Перевірили, що все працює добре. Дякую за перегляд відео. Сподіваюсь, воно було вам корисне та у вас все вийшло з першого разу. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити цікаве відео про ігри та корисні відео про налаштування вашої деки. З вами був Дід в кедах. На все добре та бережіть себе.